За даними Ліонського університету, у світі близько 600 мільйонів котів – домашніх котів. Пальму першості віддають Австралії, де на 10 жителів припадає 9 котів. На азіатському континенті перше місце за Індонезію. Тут більше 30 мільйонів пухнастих звірів. А в Європі за Францію, жителі якої мають під своєю опікою 8 мільйонів котів. Україна входить в десятку найбільш чисельних населення котів. У нас живе 7 мільйонів 350 тисяч домашніх видів котів. У студії «Ранку по-київськи» вже завітали пухнастики. Ось перший. Ми вже їх готові вітати, а про них розповість Андрій Биченко, ветеринар, і він готовий вже нас з ними знайомити. Андрію, доброго ранку. Доброго ранку. Розповідайте і познайомте нас. Так, я знаю, що у мене знаходиться в руках Соня. Я в перший раз, зізнаюся вам чесно, тримаю ось кота, якої немає такого, він не пухнастий, дуже дивне таке відчуття. Я відразу дуже розхвилювався з приводу того, що ось Соня, вона дуже, мені здається, хвилюється. Я так прям відчуваю, як в неї б'ється серце. Але ви мені сказали, що це така моторика, так? Розкажіть більше про цю породу. Ось, які її особливості? Ну, це звичайний кіт, тільки що шерсті немає. Ага. Так само, як коту, їй все цікаво. Але десь можна порівняти як з характером, то з собакою. Ага, чому? Тому що вона така ж віддана хазяїну. І Соня, мабуть, єдина з котів, яка виконує вдома команди. А як називається ця порода? Це донський сфінкс. Угу. Які команди цей кіт має можливість виконувати? Ну, Соня виконує, знову ж таки, вдома, коли позовеш до мене команду. Ходить поруч. Зараз її навчили сидіти по команді. Угу. Але в незнайомій обстановці вона... Хвилюється. Чи всі коти можуть виконувати команди? Ну, взагалі, дресування котів – це дуже складна справа. І в світі єдина людина, мабуть, якій це дуже гарно вдається – це Куклачов. Якого дійсно коти, ну, його слухають. Коли він поїхав в Японію, там через якісь причини йому не дали провести свою трупу. Але вже білети на виставу були продані, і він збирає в Японії котів. Відбирає їх, і був там десь до місяця у нього були тренування. Він ставить всі номери, які він показує в світі. Ось у мене такий на руках мазунчик. Як його звати? Це бігемот. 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 Він одразу прийшов, ліг і просить його, щоб його гладили. Так, що це за порода і які його особливості? Бігемот – це порода бомбей. Це, виходить, від бурм походження цієї породи. Особливості – дуже м'який характер, орієнтований на людину. Він, бачите… Да, у нас гості будучі. Спершу сів до вас на руки, але він нікуди не намагається піти. Він не кусається, не убігає, нікому не боїться. Тільки просить, щоб його гладили. Да, соціально адаптований. Зараз він, до речі, урчить. Ви цього не чутно. Скажіть, у вас це Скотіш Страйк, наскільки да, я розумію. Це Скотіш Страйк. Це така порода, яка, в принципі, ну, мені здається, за власним досвідом, що вони все роблять так, як вони бажають. Чи, можливо, це, ну, трохи інший характер у цих котів? Який він? Ну, часто дуже путають Скотіш Страйків і британських котів. Угу. Шотландських та британських. Так. Ну, це різні породи. Угу. Шотландці, вони пішли від британців, але шотландці, вони... роблять це наперекір британцям, це у них споконвічно. І вони почали відбирати котів, які трохи менші від британців, і краще за характером, більш орієнтовані на людину. Тому, ви бачите, він теж дуже спокійний. Він і в фільмах знімається, і в рекламі неодноразово знімався. Він також, можна від нього добитися виконання якихось певних дій. Команд? Ну, команд, дій, там було, ми знімали рекламу, він відчинялися двері, він заходив в двері, повинен був пройти там по певній траєкторії, там на крісло заскакував. Але це ж от, ви кажете, що в новій атмосфері, в новій квартирі там, чи в місті якомусь, їм дуже складно виконувати. Ви якось завчасно туди приходили і вони звикали? І скільки часу їм треба, щоб вони звикли? Ну, по-різному, все по-різному, але якщо кіт, ну... Найголовніше, щоб він був соціально орієнтований, не боявся людей, не боявся нових приміщень. А от як їх соціально орієнтувати? Ну, це спілкування треба. Мої коти не тільки вдома сидять, вони постійно кудись виходять. Ми з ними бігемоти, Соня на поводку ходять на прогулянки, як собаки. Тому вони... Ну, до нас, додому теж багато людей приходить. Родичі, знайомі, друзі.
А як вони між собою спілкуються? Так. Ну, контактують нормально, вони один одного дуже гарно знають. Але іноді у них бувають якісь свої розборки. Соня, наприклад, дуже любить шипіти, лапою битися. Вони гарні друзі, поки діло не доходить до їжі. Ну, це ясно. Скажіть, якщо ми вирішили якусь породу завести, наприклад, скотч страйк, на що ми в першу чергу повинні звернути увагу? При виборі кота, щоб це був, наприклад, справжній. Ну, є багато дуже гарних питомників. Які розводять цю породу. Але при виборі тварини найперше, на що б я звернув увагу, це на дуже велику відповідальність, яку несе людина. І вам потрібно не один раз подумати, перш ніж взяти кота. Потім, що я ще раджу, прийти або до питомника, або до знайомих, у якого є взагалі, наприклад, кіт чи хтось, та деякий час з ним якби поспілкуватися, подивитися. Чи не буде у вас чи у ваших родичів алергії? Бо дуже багато тварин, їх ось цього сталкера, його віддали, коли йому було 5 років, його просто викинули. Він до мене попав і вже десь роки 3-4 живе у мене. Скажіть. Це перше. А по-друге, прийдіть просто до того заводчика, чи де ви хочете брати тварину, то поспілкуйтеся або з батьком, або з матір'ю, там, з кішкою, подивіться на неї. Бо коти повторюють характер своїх батьків. Якщо це тварина, яка йде на руки, лагідна, ластиться до вас, її можна взяти, потіскати, як у вас зараз сидить, то і кошенята від нього будуть такі самі. Якщо ви бачите дику тварину, яку взяти на руки неможливо, вона царапається, ну, думайте, чи влаштовує у вас такий характер. Ну, а потім ще кажуть, що коти з часом починають повторювати характер своїх хазяїв. Скажіть, щодо того, як привчити кота, щоб вдома ніхто, ніщо, в першу чергу, не було поцарапане, так, щоб меблі залишилися цілими, які тут мають бути процедури? Це з самого дитинства, наскільки я розумію, так? Ну, це теж в породі закладено, бо... Ну, давайте порівняємо три породи. Хто найбільш небезпечний для нашого помешкання, скажімо так? Да не знаю, вони у мене всі безпечні. Тобто всі коти можуть? Це залежить, напевно, більше від характеру, так? Від характеру, від шкідливості. А от можна змінити характер? Тобто, якщо ми беремо такого котика активного, він дуже позитивний, бігає, стрибає, все, а так бегемот захотів до вас, то ми можемо його навчити, наприклад, заспокоїти з часом, так, щоб він був спокійний, таким чином надресувати його, щоб він там те не робив, туди не йшов. Ну, ще давні римляни казали, здається, чи греки, що люди не змінюються. Так само не міняються і коти. Ви можете там через певні дресування намагатись заставити його щось робити, але чи буде він те робити, чи ні, це нікому не відомо. Коти, це собаки гарно піддаються дресурі. Коти майже ні. Ще коти, вони помста у них є. Тобто, якщо може бути такий гарний, лагідний кошенятко, але колись ви зробите щось не так, він буде вам робити наперекір. Якщо він, наприклад, знає, що драти цей диван не можна, то він його не буде драти. Але коли ви на нього там накричите, на хвіст наступите випадково, піде, буде у вас на очах це робити. Це кіт, це характер. Щодо догляду за котами, я знаю, що, наприклад, там думка поділилася. Одні кажуть, що їх, наприклад, там мити не можна, так? Інші говорять, що можна, але не мочити вушка. Що ви вважаєте, як ви вважаєте, як за ними доглядати? Ну, купати котів можна. Але щоб вода дійсно не потрапляла у вуха, це особливість будови вуха. Але в природі коти майже не купаються. Вони самі себе вилизують, і це в них гігієна така. Щодо харчування. Яким має бути харчування? Ось багато суперечок. Сухий корм краще всього давати котам і пухнастикам, і не пухнастикам. Чи краще все-таки харчувати так, як харчуєшся ти, наприклад? Ну, майже як людина. Скажімо так, із власної кухні. Ну, як лікар, до мене на операційний стіл попадає дуже багато тварин після сухого корму. Результат для мене дуже незадовільний. Корма бувають різні. Є дуже гарні корма, які до нас завозять з Європи.
Але ті люди, які поїхали в Європу, самі їх перевезли. Бо той корм, який привезений з Європи і продається такий самий у нас, такі самі пасіки, це два різні корми. Але я притримуюсь думки, що краще годувати натуральною їжею, бо багато років на Україні живуть поряд з нами коти, і весь час, коли кормів ще не було, коти жили там 15-20 років, це була норма. Угу. Зараз 7-8 років. Ну, про щось це говорить. Мої тільки натуральний корм. Який це натуральний корм? Це що може бути? Це якась їжа, ну, наприклад, це сире м'ясо, не сире, відварене, який. Короткий раціон, наприклад, сніданок, котячий сніданок, який він має бути? Ну, в мене основа раціону м'ясо. І відварне, і курятина, і телятина. Ну, більш курятина. Але, наприклад, якщо взяти соню, то виходить, звичайно, це коти доїдають за людину. А в мене виходить, що я доїдаю за соню. Бо поки дружина поставить їжу на стол, поки я прийду, соня вже поїла з моєї тарілки. Їсть вона, ну, соня такий кіт, вона і хліб їсть. А огірки їсть? Огірки їсть? Огірки дуже люблять. А от так є, так я тільки хотіла сказати, свіжі. Є тварини, які їдять от овочі і фрукти. Є. Це нормально, так? Нормально. Тобто це просто їхнє уподобання. Да. Коти, наприклад, дуже траву полюбляють їсти, вони так шлунок чистять. Знаємо, що сталкер теж у нас актор, так? Да. Він тут вже м'явчить, подає звуки. Де він знімався? І, наприклад, якщо порівняти сталкера і бегемота, кому?